Я декілька разів публічно пропонував посаду секретаря фракції «Батьківщина», тому що там є декілька таких потужних авторитетних чернівчан, депутатів, які мають досвід роботи. Публічно «Батьківщина» відмовилася від притязань на посаду секретаря, і публічно Іван Мунтян заявив і тут, і публічно, і тут на зустрічі з фракціями, про те, що вони готові підтримати кандидатуру від фракції «Солідарність». Фракція «Солідарність», як і «Батьківщина», це найбільші фракції, тому, скажімо так, об'єднання їхніх зусиль робить цілком можливим обрання секретаря. Попередньо у нас були домовленості з Наталією Яківною Якимчук про те, що вона бажає працювати на цій посаді, і я був готовий її висунути, але потім в неї змінилися обставини, плани, і тому я попросив фракцію «Солідарності» визначитися, хто ще з їхніх колег міг би, кого б вони рекомендували, щоб я вніс на розгляд сесії для обрання посади, на посаду секретаря. Фракція довго радилася, були у них різні кандидатури, наскільки мені відомо, і прийняли рішення, зупинилися на кандидатурі Володимира Сехова. Кандидатуру Володимира Сехова я підтримав, тому що людина не, скажімо так, не має, скажімо, якоїсь там політичного шлейфу, людина молода, з сучасними поглядами, має організаційні навички, досвід управлінської роботи. І секретар міської ради – це, в принципі, це людина, посада, для більше потрібна депутатам. Вона працює з депутатами, але в той же час секретар міської ради не може бути в конфлікті з міським головою, тому що це є консолідуючий момент, консолідуюча посада. Чому Олексій Павлович обрав саме мене? Я вам скажу, для мене була це така ж несподіванка, як і для всіх. Я про це узнав біля 18 години 31 грудня. Так же, як всі оприлюднення інформації на сайті міської ради, тобто я це все побачив звідти. Тобто, до цього ніяких домовленостей, ніяких спілкувань з Олексієм Павловичем я не проводив. Тобто, було бачення фракції, вибір зробив сам міський голова. Якщо в мене оберуть і депутати мене підтримують, в мене за мету є посунути цю політичну складову нашої ради, об'єднати наших депутатів, зробити навіть не коаліцію, а зробити якусь єдність, порозуміння, незважаючи на особисті погляди, на політичні погляди, якісь амбіції особисті. Тобто об'єднати – це моя справа, це моя, ну, це я так бачу. Тобто об'єднати депутатів і впливати на не політичним тиском, а впливати своїми діями, своїми розумними, правильними рішеннями на ситуацію в Чернівцях.